ще любити, ви, коли дівчина говорить багато. О, да, я люблю, коли дівчата мовчать, хоча добре, що я дівчина теж. Ось А4 сторінка, і тут текст невеликий, шрифт маленький. Мені здається, вона справиться. Я теж, я вже і не знаю, справлюся чи ні, але я вмію швидко читати. Я пропонувала Чижані взяти якусь статтю журналу, але там насправді дуже дрібний шрифт, і мені здається, що... І це про секс якось так. Ні, не лише, там є про чим зайнятися, там філософія, коротше, вам не цікаво буде. А ось... Ні, не знаю, скільки вам буде цікаво, тут текст називається наступно: «Як варити і їсти суп з дикої качки, Остап Вишні». Я просто, це мій один із улюблених авторів, гумористів, тому я сяду, прийму позу Тіни Канделаки, хоча в неї, мабуть, не така поза, я не знаю. Треба було тобі скормовки якісь спробувати. Так. Отже, по-перше, хочу сказати, тут запитують, чому у Чижани такі складні завдання. Приєднуйся, ну, ми давай обираємо скажеш, да, найскладніше, тому що прості нас не задовольняють. От, отже, один, два, три! А, як варити і їсти суп з дикої качки? М. Тарильському. Був такий славнозвісний орнітолог Мансбір, який на підставі підглядлітів спостережень і наукових досліджень остаточно визначив, що дикі качки, крім базару, водяться ще на лугових озерцях та по очеретах і тихих-тихих плесках, по річках, колисках, змарагдової батьківщини нашої радянської. Словом, ви поїхали на лугові озера, на очерти і на тихі-тихі плеса. Само собою розуміється, що ви берете з собою рушницю. Це така штука, що стріляє. Набої і всілякі інші мисливські ремонт, без якого не можна правильно націлітись. Щоб бити без промаху, а саме рюкзак, буханку, консерви, огірки, помідори, десяток кукурудзяних яєць і стопку. Стопка береться для того, щоб було чим вихлюпувати воду, що вона чому тече. Супову кастрюлю. До речі, проголосували за Чижану 131 людина. Да, сказали 61. Ні, сказали 70. Ну, як буду вкупі, позичте, а залишусь там, доведеться з горлушкою. Горлушком за мисливською термінологією зветься та частина мисливського човна, що на морських суднах має назву право руля. Дика качка любить убиватись тихим-тихим вечорами, коли сонце вже сковзнуло з вечірнього пруга, минуло криваво багряний горизонт, послало вам останній золотий привіт і пішло спать. Це ввечері. А вранці дика качка зривається шукати вашого пострілу рано-рано, тільки не починає на світ благословлятись. Звуться ці часи у мисливців зорьками, вечірньою ранковою. В ці часи ви чуєте над собою, перед собою, за собою, праворуч і ліворуч шум свист качиних крил. Ви і сюди бах, і туди бах, і от туди бах. Ах, не забудьте хвилину. На вечірню ви спізнились. Давай, 105 секунд залишилось, камон. Запізнення на вечірню зорку – це мисливський закон. Виходячи ще з дому, що, та що там виходячи, ви ще напередодні знаєте, що на вечірню зорку ви обов'язково не встигнете. От через це саме ви в день приїзду на голювання. Це дві бочки треба. Все вкладаєте. Знаєте, гранд-кор, коли буває. Забуваєте. І час од'їзду ви вибігаєте з хати, летите чи то на вокзал, чи то машини на запитання знайомих, куди кидаєте. Пишу, щоб на вечірню зорку спізнитися і галопом далі. Словом, спізнились. До зерця ви підходите вже тоді, коли качки повиключали мотори, почистили зуби, зробили на ніч фізкультурну зарядку з холодним обтиранням і, поклавши на водяні лілеї голови, полягали спати. Але ви з цього не почали. Але ви з цього не почалуєте. 60 секунд, камон. Качай, Чижана, давай. Ожеред чи копиці пахучого сіна. Ви йдете до ожереду, розташовуєтесь, ви розігрієте сіно, посидяєте плаща, лягаєте горлиць, дивитесь на чорно-синє глибоке зоряне небо і відпочиваєте. А відпочиваючи, думаєте, думайте собі на здоров'я, ми будемо до ранкової зорки готуватися. Ну що ж, товариші, давайте спочатку, щоб зранку не вовтузитися, а зразу на рушниці і по місцях. Де ж це? Стопка! Прохав, вже покласти. Да! Не да! Боже, нарешті вона заглохла! Що робити. А тепер треба, знаєш, що сказати? Аня, що ти поняла із того, що прочитала? Все, в мене оргазм. Тепер я знаю, що качки чистять зуби, що є зорки і, як це, ранкові і вечірні зорки є. Ти знаєш, в тебе є відчуття ритму, я зрозуміла. У неї є відчуття ритму, вона качає, зрозуміла, що з нас вийде непоганий рок. Yes. Та замовчи вже! У нас перерва на музичку, на мачете. Mm-hmm.